А ми продовжуємо наш інформаційний марафон на інформаційній передовій. Яно, тобі слово. Дякую, В'ячеславе. Знаєте, я думаю, коли ми говоримо про те, що Україну підтримує весь світ, ми часто підміняємо поняття і під усім світом розуміємо світ західний. Але очевидно, що країнами Заходу він не обмежується і є величезні регіони, які так же історично склалися, знаходяться поза зоною нашої уваги. І в першу чергу я зараз говорю про південного сходу Азії та взагалі Південної Азії. Детальніше про це хочу поговорити із Наталією Пошивайло-Таулер, яка є віце-президенткою Світового конгресу українців саме у країнах Південної, Південно-Східної Азії, Африки, Австралії та Нової Зеландії. Пані Наталю, добрий у вас день, у нас ніч. Про Австралію, Нову Зеландію більш-менш зрозуміло. Це країни, які все одно ментально західні, вони в унісон із західними країнами запроваджують санкції проти Росії. А от що по Азії? Скажіть, будь ласка, чи слідкують там за новинами з України? І якщо слідкують, то як саме їх трактують? Доброї ночі, Україна і українці. Так, Південна, Південно-Східна Азія, Африка є надзвичайно складними регіонами для розуміння ситуації в Україні. Я, як віце-президентка Світового конгресу в цих країнах, спілкуюся щоденно і щоночно з громадами, з керівниками громад в цьому регіоні і прекрасно знаю ситуацію. По-перше, це дуже потужна медійна програма на підтримку Російської Федерації в медіа, в тій же Індії, в інших країнах, де просто нерозуміння, чому сталася ця війна. Вони навіть і війною не називають. Я надзвичайно вдячна українським громадам і керівникам, і ентузіастам, волонтерам. Наприклад, в тому ж Сингапурі Галина Когут прекрасно веде роботу. І вся її громада в медіа дають інтерв'ю англійською мовою, пишуть статті, проводять подкасти, відеоінтерв'ю з роз'ясненням ситуації. В тому ж Таїланді без кінця йде виступи волонтерів на телебаченні, йдуть мітинги. Також в Індії, в Йорданії, в Японії. Скрізь іде надзвичайно потужна робота громад, в Лівані також. Але це дуже складний регіон. Ми повинні пам'ятати і взагалі уявити, якщо ми уявляємо світ по кількості населення, Азія, я даю приклад, Таїланд – 80 мільйонів людей, Єгипет – там 72 мільйони людей, Індонезія – там 170 мільйонів людей. Тобто кількість населення дуже велика. І це споживачі і потенційні партнери Російської Федерації в торгівлі. То санкції повинні йти також від цих країн. І налагоджуватися економічні стосунки на майбутнє з Україною. А яким чином ми можемо достукатися до їхніх сердець, до їхніх голів і донести правду про те, що відбувається в Україні, правду про війну, яку Росія тут розв'язала? По-перше, це робота дипломатичного корпусу, який, вже є наші прекрасні працівники, дипломати, які йдуть на телебачення, роблять прес-релізи і працюють із урядом, щоб роз'яснити ситуацію. Але достукатися треба до населення також і дати їм зрозуміти, що це означає для них. І в кожній країні мусить бути свій підхід. Наприклад, я знаю, що на маніфестацію в Таїланді з українцями вийшли монахи, тому що вони це таке негуманне ставлення і негуманні способи ведення війни, коли тисячі цивільних людей гинуть, привертає увагу. То нам, по-перше, треба розказувати з гуманітарної точки зору, що це означає для людства, яка це катастрофа.
і також роз'яснювати причини історичні. Так, пані Наталі, дійсно, я переконана, і ми будемо зі своєї сторони працювати, і ви обов'язково в своєму регіоні також будете доносити правдиву, об'єктивну інформацію про те, що відбувається в нашій країні, і таким чином, можливо, вдасться переломити цей інформаційний тренд. З нами була Наталія Пошивайло-Таулер, віце-президентка Світового конгресу українців у країнах Південної, Південно-Східної Азії, Африки, Австралії та Нової Зеландії. І ми рухаємося далі за нашим марафоном.